Плести вінки з трав та квітів вчать дітей на майстер-класі в обласній дитячій бібліотеці. Його влаштували в рамках виставки «Краса Подільського краю». Мені саме цікаве було, як ниткою замотовувати, і картина дуже понравилась. Мені дуже подобається їх вплітати також свою надо любов, щоб був гарний цей віночок. Майстер-клас проводить майстриня Тетяна Антонюк із села Соснівка Дунаєвецького району. Спочатку я дуже довго шукала основу для віночків. Але так як в нас дуже багато є полів посівних, пшениця, жито, ячмінь, я вирішила їх зробити іменно з соломи. Всередину я ставлю основу солому, зверху зібрані квіти. Тетяна Антонюк привезла на виставку «Краса Подільського краю» виготовлених власноруч ляльку, мотанку і солом'яних домовиків. Я захопилася травами. Мені подобається збирати їх на лісі, на полі, лозити по горам. І це все якось зійшлося в тому, що почалися робитися віночки. Я не дивлюсь ні на кого. Як мені моє внутрішнє «я» підказує, так я їх і виробляю. А це картини, які показують гостям у рамках виставки. Серед них – пейзажі та натюрморти. До експозиції увійшли 30 робіт, на них зображені 6 сіл Дунаєвецького району – Притулівка, Сокілець, Маліївці, Кривчик та Голозубинці. Воно зображено одна з трьох речей – або це вода, або це природа, або якийсь палац, чи замок, чи просто хатинка. Це обов'язково присутнє має бути на наших роботах для того, щоб це було як знаково, щоб люди знали, що от можна піти туди і побачити те місце, яке зображено на картині. Оксана Цимбалюк разом із донькою представила на виставці «Краса Подільського краю» ветеранки. За свою доньку я можу сказати тільки одне. Вона дуже любить, кохається в конях, вона займається верховою їздою. І, відповідно, вона відтворює те, що їй самі більше ближче до душі. Це її коні. Тобто, якщо подивитися на коней, можна побачити, що там в кожному коні є ще маленькі фрагменти, зображено ще чогось, якогось дійства. Художники Дунаєвщини стараються зробити красиві речі і знаходять цікаві композиції. Я хотів би відмітити там такі роботи, як Генералюк Інна. Вона зробила пейзаж маслом. Чому ця робота привертає таку найбільшу увагу, це те, що відчувається в цій роботі там такий сміливий мазок, тобто таке вже як професійна техніка художника митця. Верестюк Аня, там рядом поруч робота, також робота зроблена на дуже високому професійному рівні. Переглянути виставку «Краса Подільського краю» в обласній бібліотеці імені Шевченка можна до 31 серпня. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр.